Жителі села Мар'янівка, що в Лиманському районі, приказку «готуй сані з літа» знають не щоток. Адже перед кожною зимою необхідно було запасатись дровами та вугіллям. Вся справа в тому, що газопроводу тут ніколи не було. Провести його збирались ще 8 років тому, але без підводних каменів, а інколи навіть і справжніх глиб, у цьому процесі не обійшлось. Тому довгоочікувана подія трапилась тільки сьогодні. Да, 8 років, ну це... Связано не столько со строительством, потому что по большому счету здесь работы ну, максимум на год. То было финансирование, то не было финансирования, то какие-то другие проблемы, то газа в стране не было. Поэтому вот так затянулось. Последние годы очень мало строится газопроводов, очень мало пускается газа. Поэтому сегодня и накануне праздника Рождества, я думаю, что это для жителей этого села большой подарок. И мы с вами заходили, видели, да, люди довольны. Я думаю, что дальше это все будем развивать здесь для того, чтобы повністю охватити газифікацію, газ подати в кожен дім. Тому й не дивно, що відкриття газопроводу для жителів селища у певній мірі це справжнє свято. І гостей, завдяки яким давня мрія стала реальністю, зустрічали по давнім традиціям. Ми хочемо з нашою громадою пригостити вас цим запашним краваєм в знак вам подяки і місці Україну. В Мар'янівці живуть дійсно господарські люди. Тому боритись не стали. Як тільки пустили газ, одразу ж поспішили приготувати гостинці для своїх гостей. І коли почали вже говорити, вже районне начальство виділило гроші, все, ми побачили, що вже приїхали газовщики роботи. Боже, радості було. Ми не знали, що робити. Ваше перше блюдо на газі. На газі? Ось зараз яєчниця буде. Жарили, спасибо вам. Велике спасибо. Дай вам Боженька здоров'я всім. І щоб ви довго-довго ще працювали, нас допомагали нам. Населення Мар'янівки влітку зростає у декілька разів, адже поруч із селом дачні поселення та й Телегульський лиман зовсім недалеко, а це вабить туристів. При проєктуванні газопроводу це взяли до уваги, і його пропускна здатність розрахована на забезпечення газом і об'єктів, що знаходяться неподалік. Ми строїли цей підводячий газопровод в село Мар'янівку, який розраховано не тільки на Мар'янівку, але й на Пшеняново. И на дачные массивы, это люди, которые из города прибывают к нам летом, население здесь увеличивается буквально в 4-5 раз, поэтому это все делается для них, для того, чтобы они были комфортно себя чувствовали. Запуск газу збігся з народженням першої двійні в селі, а на додачу рівень води у Телегульському лимані почав підніматись. Так що причин для радості немало. Вода із Чорного моря зайшла якраз у Телегульський лиман. Вартість проєкту по будівництву такого каналу і шлюзів – близько 100 мільйонів гривень. На сьогодні вже освоєно більше 55 мільйонів гривень. Я впевнений в тому, що у 2018 році ми закінчимо цю роботу, і лиман наповниться водою. Тому що рівень лимана і рівень моря, перепад іде у 1,5 метра якраз між ними. І вода сама плином може поступати якраз у Телегульський лиман. Що ж, переддень Різдва видався для жителів Мар'янівки не біднішим на подарунки, а може навіть і багатшим, аніж саме свято.